Мільйони людей нас дивляться, і дуже важливо не пусті базари, ні про що, а конкретика. Тому що мільйони українців не можуть сьогодні купити ліки. В них немає можливості їх купити через оці мінімальні пенсії. Все життя людина пропрацювала, а сьогодні то варікоз вен, то діабет, то гіпертонія, і хоч помирай. Тому що сьогодні ми були в інституті Шалімова з моїми колегами Сергієм Скуратовським, Олексієм Кириченком. Інститут Шалімова – провідний медичний заклад країни, інститут АМОСО. Вони мають менше 10% державного фінансування від потреби. Коли хворий туди приходить, йому не дають ні ліки, ні харчування, на комунальні послуги немає, і зарплата не вся закрита. І ми сьогодні їм привезли кілометри марлі, вати, медикаментів, хоча б протриматися там на півроку. Це я до того веду, що насправді це ключові питання. Народу набридла пуста болтовня, ні про що. Люди хочуть нормально жити, нормально заробляти, мати нормальну пенсію. І коли, не дай Бог, хвороба, лікуватися, полікуватися, а не помирати через те, що в них немає можливості купити ліки. Тому ми добиваємося, щоб були безплатні ліки, ми добиваємося, щоб була піднята пенсія, ми добиваємося, щоб була підняті заробітні плати. І всі, хто проти цього, це вороги українців.